На навчання на конкурсній основі приймаються особи чоловічої та жіночої статі з повною загальною середньою освітою, за результатами мультипредметного тесту або ЗНО попередніх років, результатами психологічного обстеження, оцінки рівня фізичної підготовки та медичного огляду. Приймаємо на перший курс на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра молодих людей, які закінчили школу, які зараз проходять службу у Збройних силах України і які не мають вищої освіти. Юнакам і дівчатам, що прагнуть отримати військово-морський фах, служити батьківщині, з 1 січня до 1 червня поточного року необхідно особисто надати заяву на ім'я начальника територіального центру комплектування і соціальної підтримки за місцем проживання, ознайомитись з умовами вступу на офіційних сайтах військових навчальних закладів, оформити особову справу кандидата, пройти медичну комісію. Професія військового моряка завжди була затребувана, а в час війни і ще більше. Зараз флот наш невеликий, але він розвивається. Люди, які вступили до нас в інститут, будуть гарантовано затребувані на флоті. В цьому році до інституту військово-морських сил буде проводитись набір за двома спеціальностями і шістьма спеціалізаціями. Забезпечення військ сил, а саме морально-психологічне забезпечення у підрозділах і на кораблях військово-морських сил, пошуково-рятувальні та водолазно-аварійні роботи на морі і озброєння та військова техніка. Сюди входить корабельна зброя та засоби навігації, корабельне радіотехнічне озброєння та засоби зв'язку, корабельні енергетичні установки, берегове ракетно-артилерійське озброєння. Ми адаптуємося до умов, які зараз виникли. Ми моніторимо ситуацію з тими перспективами розвитку військово-морських сил, в тому числі і передача нам кораблів від зарубіжних партнерів. В навчальні програми вже внесені окремі зміни з вивчення їх характеристик. У перспективі інститут планує відкрити додаткові спеціалізації. Іншим напрямком розвитку, як показала війна, є розвиток морських безекіпажних апаратів. Ми плануємо в Інституті військово-морських сил відкрити окрему спеціалізацію застосування безекіпажних морських апаратів. Дівчата відчувають тут себе досить впевнено. Кажуть, головне на старті вступу – усвідомити, чого ти прагнеш. Навчалася в військовому ліцеї імені Героїв Небесної Сотні. Мама надихнула на це, бо в неї дідусь був моряком. Хотілося б далі навчатися і стати в майбутньому командиром корабля. Від початку повномасштабної агресії Російської Федерації інститут переформатував роботу, змушений реагувати на виклики часу. Опит, який зараз отримує наша армія, він повинен постійно впроваджуватись в дію. Інститут підтримує міцні міжнародні зв'язки з країнами-партнерами, а саме США, Великою Британією, Францією, Литвою, Польщею, Болгарією, Румунією. З 2015-го військово-морський виш долучився до програми поліпшення вищої освіти. Щороку в Академії військово-морських сил Італії та коледжі Королівських військово-морських сил Британії здійснюється спецпідготовка найкращих курсантів інституту. Наші курсанти проходять навчання у Королівському коледжі військово-морських сил Британії в Дартмуті і в Академії військово-морських сил Італійської республіки в місті Ліворно. Серед європейських вищих військово-морських закладів запущений такий проект, як спільний семестр. Тобто на базі одного з вищих навчальних закладів решту морських інститутів надсилають своїх представників, і там курсанти вивчають дисципліни, які є спільними для всіх флотів. Більшість курсантів обрали саме цей військово-морський виш через низку переваг і перспектив, які відчиняться для них у майбутньому. Готовий стати офіцером. Саме цей інститут обирають випускники військових ліцеїв країни, зокрема і військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Я дуже гарно знаю англійську мову, незабаром буду їхати у Литву на навчання. Коли наші військові моряки вступили у битву з ворогом за українське море, стало відразу зрозуміло, в кого є роздутий парадно-потішний флот, а в кого є справжні морські сили, які спільно з силами оборони змогли потопити російський крейсер, відбили у ворожих військ острів Зміїний та продовжують звільняти українські території та водні ресурси від захланого сусіда. Ми, звичайно, пишаємося нашими випускниками. Флот є, був і буде. Україна – це морська держава.